Дитячому будинку Віфлеєм вже 18 років. За цей час заклад опікувався понад сотнею дітей. Зараз їх тут 22. Усі позбавлені батьківського піклування та відібрані від батьків судом через неналежний догляд. До музики, каже директор дитячого будинку Надія Возняк, небайдужі усі. Люблять музику. У нас багато дітей грало на піаніно, але зараз ми їх випустили, вже випускники. А зараз ми набрали новеньких, маленьких, то тільки вони займаються, просто суто пісні ж не грають. 14-річна Уляна із двома сестричками знаходиться у Віфлеємі вже більше року. Вона ходить у 9 клас 2-ї школи. Жила у Зборівському районі, а у дитячий будинок потрапила, бо батько пиячить. Дівчинка любить музику, а ще більше любить співати сама. Хто такий Океан Ельзи, не знає, проте дуже хоче потрапити на їх концерт. Це якась там група, я чула щось таке, але я не знаю добре, я ще її не бачила ні. А що ви чекаєте, що буде на концерті? Ну, якісь будуть пісні співати гарні. Квитки на концерт Океану Ельзи отримав не лише цей дитячий будинок. Ми відібрали ті заклади, де у нас знаходяться діти без опіки, без батьків. І загалом 250 таких дітей, 250 запрошень роздано. Юрій Герасименко директором гурту «Океан Ельзи» працює вже понад 5 років. За цей час практично не було концертів в Україні, де більшу чи меншу частину квитків гурт не виділяв для дітей із дитячих будинків. Керівництво гурту впевнене – дітям на виступі сподобається. Діти значно краще сприймають музику, ніж старші. А в «Океану Ельзи» дуже багато не просто рокових речей, а багато все-таки мелодики, багато поетики, тому діти це відчувають.